Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо ініціативу «Професійний уряд». І у нашій студії її координатор Олег Гончаренко. Пане Олеже, я вас вітаю. Доброго ранку. Громадська організація «Уряд другої думки» підготувала звіт, в якому заявлено, що в економіці України сьогодні перебуває майже 500 мільярдів гривень, які йдуть поза бюджетом. Звідки взялася ця цифра, як проводилися розрахунки? Вірно. Ми розробили модель, яка дозволила нам подивитися на економіку України більш детально. Ми подивилися, по-перше, на сектор газу, і ми винайшли, що в «Нафтогазі», в компанії, яка працює, всім відома, корупційна складова завдяки вартості газу складає приблизно 130 мільярдів гривень. Інша найбільша складова, скарбничка нашого бюджету, якщо можна так сказати, це митниця. За прогнозами бюджету на цей рік, ми бачимо в ньому приблизно 120 мільярдів гривень податку на додану вартість від імпорту товарів. Проведені наші дослідження вказують, що тільки третина товарів, які потрапляють на територію України, потрапляють в білу. Всі інші товари минають цю схему. Як робилися ці дослідження? Ми проводили опитування серед бізнесменів, серед людей, які саме працюють в цій сфері з митними брокерами, і ми приблизно розуміємо, що там відбувається. Скільки ввозиться, скільки йде сірим. І приблизно вирахували також суму в 60 мільярдів гривень. Це приблизна естимація, скільки хабарів йде в рік на пропущення товарів. Тобто і загальна сума склала приблизно 300 мільярдів гривень. Інші суми, вони лежать в корупційних складових, наприклад, в Міністерстві інфраструктури. Такі дві відомі компанії, як «Укравтодор» та «Укрзалізниця». Це ще приблизно там 25-30 мільярдів. Також неефективність державного апарату, яка вказує на те, що скорочення та оптимізація всіх рівнів державного управління може залучити в державу приблизно ще 15 мільярдів. Дійсно, шалена сума 500 мільярдів. Скільки це у відсотковому вимірі від державного бюджету України? Якщо казати, це ще один державний бюджет України. І зараз ми дивимося на залучення коштів з-за кордону, з Міжнародного валютного фонду, але в нас є потужний потенціал для того, щоб фінансувати державний бюджет зсередини України. І ці гроші вже є. Цікаву інфографіку ви розробили, де кожен пункт вказується. Давайте розглянемо його більш детально. От, як ви сказали, найбільша корупційна складова у Державній митній службі – 300 мільярдів гривень. Завдяки чому вдається такі величезні суми приховувати від бюджету? Як я вже казав, перша найголовна складова – це податок на додану вартість. І як зробити так, щоб ці гроші потрапляли в бюджет? Ми розуміємо, що зараз корупція на митниці така велика, що ті події, які зараз відбувалися з відставкою головного чільника цієї інспекції, також фінансової служби, ця система має бути повністю зруйнована. І досвід, наприклад, Болгарії вказує, що якщо передати управління адміністрування митницею нашим закордонним партнерам, які мають репутацію того, що ніякий товар не потрапить без митного оформлення, ми можемо ці гроші отримати. І досвід вказує, що такі, наприклад, також в Індонезії вони робили, залучали швейцарців. Це можливо зробити. Чому ця система працює протягом року, як після Революції Гідності та зміни влади? На кого ви покладаєте головну відповідальність за це? Ви знаєте, ми експерти саме в тому, щоб знайти потенціал. І наш уряд називається саме «Уряд другої думки». Чому він так називається? Тому що ми хочемо показати наше бачення того, як мають розвиватися події. І ми хочемо вказати на те, як це робити. Ми не прокурори, ми не слідчі, ми не можемо сказати, хто конкретно займається цими справами. Але ми бачимо в цьому потенціал. І це вже завдання нашого уряду, нашого парламенту – подивитися на цю проблему більш глибоко і зрозуміти, як це зробити. У нас є певні кроки, ми пропонуємо кроки, не тільки аналіз, ми даємо кроки, що треба робити. От по Державній митній службі, зокрема, які це кроки, окрім того, що ви сказали, що залучення експертів за кордоном? Ну, дивіться, по-перше, якщо ми передамо в адміністрування нашу митницю, всі кордони стануть закритими для корупції. Друге, за час 1,5-2 роки ми можемо виховувати покоління, нове покоління, як, наприклад, робилося в Грузії в поліції, нам треба повністю так змінити митницю. Мають прийти повністю нові люди на нові зарплати, у яких немає попереднього опиту праці в ніяких державних закладах. І це дозволить нам отримати за 2 роки
дуже щільно, дуже потужну митну систему без корупції. І це єдиний шлях. Тому що зараз ми міняємо деяких людей, всі люди, які там були, вони залишаються на місці, і вони продовжують робити ці схеми. А система залишається старою. Система залишається старою. І для того, щоб змінити систему, ми маємо принести, зруйнувати минулу. Її не треба перебудовувати, штукатурити, нічого. Зруйнувати, поставити нову, і ця нова система має підняти нові кадри. НАК «Нафтогаз» 130 мільярдів гривень. Поясніть ще раз більш докладно, звідки береться ця сума, які схеми діють у цьому підприємстві? Ну, все дуже просто. В Україні Україна споживає приблизно 40 мільярдів кубометрів газу минулого року. Це і населення, і промисловість? Всі. Все споживання. Приблизно половина споживання в цього, воно виходить з українського газу. Тобто ми видобуваємо там приблизно 50%. Але ці 50% вони продаються не по ринковій ціні. І зараз багато, ви бачите, піднімається питань саме ціни на газ. Але багато є популізму і кажуть, що цей газ має продаватися по ціні, яка там має визначатися парламентом чи будь-ким, хто встановлює справедливу ціну. Але вже підвищена ціна, зокрема для населення, вона якимось чином вирішує це питання? Тобто ціна сьогодні буде єдиною? І ціна має бути єдиною. Не має бути ціни там споживання до 1000 кубометрів чи до 6000 кубометрів, тому що це і є корупційна складова. Тому що ви можете розбити поставки газу таким чином, щоб продавати цей газ, наприклад, олігархам, і як це зараз робиться, і ці кошти потрапляють в їх кармани. І ці 130 мільярдів – це саме ті кошти, які зараз вже існують в Україні, і які можуть потрапити без інфляції. Наприклад, ми бачимо, куди вони мають йти – на підвищення пенсій. І повертаючись до питання ціни на газ, якщо її зробити правильною, встановити акциз, як це робиться в інших країнах, і цю надприбуток, він має потрапляти в бюджет України. І після цього розподілятися саме тим людям, які не мають можливості зараз платити ті шалені тарифи на комунальні послуги. Але збільшивши їх дохід, вони можуть покрити ці розходи. Але таким чином ми повністю знищуємо корупційну складову, коли існують багато цін на газ. «Укрзалізниця» та «Укравтодор» 15 і 10 мільярдів, відповідно. Які схеми діють тут? Чому їх робота є такою недосконалою? В «Укрзалізниці» «Укравтодорі» є дві головні схеми. Перша схема – це закупівлі. Тому що ми знаємо, хто причетний до найбільших закупівель саме по цих компаніях. І друга складова – це непрозорість тарифів. Якщо ми кажемо про «Укрзалізницю», є спеціальні тарифи, які також налаштовані під потреби певних олігархів. І держава недоотримує, не держава, а через «Укрзалізницю», саме компанія недоотримує прибуток. І якщо зробити і зруйнувати ці системи, ми ці кошти побачимо в компаніях, а компанії через податки вони потраплять у бюджет. Ці рішення, які сьогодні приймаються по «Укрзалізниці» та готуються, і реорганізація, вони вирішують цю проблему? Реорганізація – це є першим кроком. І те, що зараз робиться, на жаль, повільно, і ми бачимо, який супротив всередини існує в «Укрзалізниці», але ці кроки дозволять реформувати «Укрзалізницю» і потім прийти до того, що ця компанія має бути ринковою. Але по «Укрзалізниці» це більш складне і комплексне питання, тому що це натуральний монополіст. І підходити до того, як вирішувати цю проблему, вона має бути комплексною. Тому що у монополії є певні речі, які ми не можемо змінити. Наприклад, полотно. І держава має вкладати гроші для того, щоб розвивалася економіка. Але якщо ми зробимо, наприклад, конкуренцію по вагонах, як це, наприклад, зробила Росія, як це існує в іншому світі, ми зможемо, по-перше, знизити тарифи, і, по-друге, ми зможемо надати потужний інвестиційний потенціал саме туди, тому що зараз зношення вагонного складу складає там приблизно 90-95%, локомотивів так само, і без зовнішніх інвестицій ця компанія не зможе розвиватися. Процес приватизації, тобто, має торкатися «Укрзалізниці» в якійсь часті? В якійсь часті так. І вже розроблений план, я саме приймав участь 5 років назад, працюючи у консалтинговій компанії, ми розробили цілий комплекс стратегічного розвитку «Укрзалізниці». Ну, там було на 15 років, але вже минуло 5 років, і, на жаль, ще нічого не відбувається. По «Укравтодору» які управлінські рішення ви пропонуєте? По «Укравтодору», я знаю, зараз є дуже потужна ініціативна група, яка на рівні консультації допомагає міністру в реформуванні «Укравтодору», але що має відбутись? «Укравтодор» треба ліквідувати як інститут. Взагалі.
має залишитися департамент стратегічного планування в Міністерстві інфраструктури, який відповідає за національні дороги. Всі дороги місцевого та обласного значення мають передані на місця. І тоді люди, отримуючи ці кошти через податок на паливо, які ми зараз платимо, і в принципі цих коштів за 5 років буде достатньо для того, щоб наші дороги підтягнути до рівня, наприклад, там тієї ж самої Польщі, а ще за 5-10 років, тому що ці галузі дуже такі стратегічно і капіталоінтенсивні. Тому якщо ми побудуємо за 5 років, доведемо до цього рівня, а потім почнемо розвиватись, у нас достатньо коштів. Але там мають бути прозорі конкурси, і цей стратегічний департамент має робити планування. Наприклад, ми прокладаємо нову дорогу, залучаємо тендер, 10-20 компаній. І на першому етапі нам треба залучати іноземних партнерів, тому що, на жаль, якщо нам кажуть, що в Україні ми маємо всі галузі, не вірте цьому. Ми не вміємо будувати дороги, тому що навіть по Києву я їжу, я бачу, як ми будуємо дорогу, і вже там за 3 місяці на новій дорозі... Кінцевий результат усі бачать, що відбувається. Так. Реформування державного апарату може зекономити 15 мільярдів. Йдеться про скорочення? Йдеться про скорочення. І скорочення з самого верху. Ми бачимо, що Верховна Рада в тій кількості, вона не потрібна Україні. І скорочення втричі, там, наприклад, до 150 депутатів, це перший крок для того, щоб скоротити бюджет, який майже мільярд на рік витрачається на Верховну Раду. Потім подивіться на міністерства і відомства, і різні маленькі департаменти чогось на місцях. Це колосальна система. Ми витрачаємо колосальні кошти на людей, які працюють неефективно. У нас є багато систем, які взагалі не зрозуміло для чого існують. Ліквідувавши їх, ми просто поліпшуємо систему для бізнесу. І, по-друге, ми дозволяємо зекономити кошти, які можуть піти на підвищення заробітної платні і залучати нормальних фахівців саме в управління державою. Тому що зараз ніхто з людей, які хочуть заробляти гроші, навіть не заробляти, а так, щоб підтримувати сім'ю, мати нормальне житло, мати можливість виховувати дітей, вони не йдуть на таку роботу. Тому що, якщо ти йдеш на державну службу, це вже апріорі ти маєш бути корупціонером. Тому що зарплата міністра або депутата в 5-6 тисяч гривень – це прямий шлях у корупцію. 30 мільярдів ви віднесли до проведення дерегуляції. Що тут мається на увазі? Дерегуляція, ви знаєте, є ініціатива Easy Business, яка розробила певний комплекс мір саме і законопроєктів з дерегуляції. І саме дерегуляції лежить дуже велика корупційна складова на хабарі. І ці пакети вже поступово приймаються, але ми бачимо, який великий спротив є на рівні парламенту, не приймаючи певні закони з поліпшення бізнесу і ліквідування монополій. Чи не головне, куди мають спрямуватися ці кошти? Ще один бюджет України, на вашу думку, які є пріоритети? Це саме головне. Коли ми дивилися на систему того, що має зараз робити держава, ми зрозуміли, де у нас найбільша проблема. Найбільша проблема зараз – соціально незахищені громадяни. І найбільший пласт – це наші пенсіонери, їх майже 13 мільйонів. І зараз соціальне напруження дуже велике. Ми спілкувалися з багатьма пенсіонерами. У мене батьки пенсіонери, у моїх друзів. І ми дивимося, що люди, якщо б я не допомагав батькам, я не знаю, як би вони існували. І така проблема існує у багатьох. Але є люди, у яких немає дітей, які заробляють гроші, які можуть їм допомагати. І ці люди кожного дня витрачають певні гроші на продукти, на ліки, на комунальні послуги, які зростають. І ми порахували, що зараз пенсіонеру приблизно на місяць потрібно 2100-150 гривень, з яких приблизно 1000 гривень йде на харчування. Ще 600 гривень – це витрати на комунальні послуги. І десь 400-450 гривень йде мінімально на ліки, які зараз зросли майже в 4 рази по деяких позиціях. І ось ми отримали таку цифру. А середня пенсія зараз в Україні, ви знаєте, яка? 1500 гривень. І де людям зараз це робити? Що буде відбуватися, якщо не зробити цей крок? Вони перестануть платити за комунальні послуги. У них просто не буде грошей. Це викличе неплатежі і стануть комунальні підприємства. Наша економіка зупиниться. А ці гроші зараз, вони потрапляють в кишені олігархів. І якщо ми їх витягнемо туди і дамо людям, які мають вижити, по-перше, а по-друге, це дозволить економіці працювати. Ось це наше бачення того, як мають бути спрямовані кошти. Чи досліджували ваші фахівці, чи не викличе це зворотній ефект, зокрема інфляцію чи гіперінфляцію? Дуже дякую за запитання. Ми саме над цим питанням і працювали. Ми провели також консультації з провідними економістами, які
є українцями, але викладають за кордоном. І наше припущення, воно повністю підтвердилось. Ці гроші зараз, вони є. І, тобто вони потрапляють не в кишені 10 олігархів зараз, а потраплять людям. І ніякої інфляції тобто, це не може. Вони все одно вони є, вони є, але перерозподіляється несправедливо. Щодо субсидій, вони нібито і так обіцяються усім, хто цього потребує? Тобто, які додаткові надходження і на що саме ви пропонуєте спрямувати? Інший пласт людей – це, як ви правильно сказали, люди, у яких невеликі доходи і інваліди. У нас закладена сума приблизно в 36 мільярдів гривень, яка дозволить компенсувати той ріст витрат на комунальні послуги, які зараз будуть відбуватися. Але чому саме така схема? Чому саме схема не ціни спеціальної на газ, і щоб вона була низькою, а саме справедлива ціна і субсидії? Так працює весь світ. Так ми робимо всі корупційні схеми. І таким чином ми дозволяємо людям також, отримуючи ці кошти, розуміти, що ці кошти я можу витратити, наприклад, на подарунки онукам. А що я маю зробити? Я маю там утеплити вікна, я маю там щось зробити. Саме економічні важелі спонукають людей до економії, про яку ми зараз кажемо, енергоефективність. Саме такий шлях економічного впливу дозволить людям думати, щоб зекономити тепло. Яку суму ви пропонуєте спрямувати на розбудову інфраструктури і що тут є пріоритетом? Сума приблизно 300 мільярдів, яку ми бачимо, вона має піти в економіку. І серед цих галузей є інфраструктура, енергетика, IT-галузь, сільське господарство. Саме для того, щоб ми зараз дали поштовх розвитку економіці. До речі, IT-галузь ви називаєте чи не найпотужнішою, саме українською. Які її перспективи? Перспективи, на жаль, зараз дуже плачевні. І я чув там деякі прогнози, які кажуть, що минулого року наша галузь зросла. Але працюючи саме в цій галузі, я бачу, скільки компаній залишили Україну. Скільки компаній перемістили людей працювати в інші країни. А я хочу сказати... Це саме за останній час? За останні декілька місяців. Тому що погрози, які зараз виникли у зв'язку з військовою агресією нашого східного сусіда, вони не дозволяють західним партнерам, тому що українська IT-галузь, вона працює 95% на західний ринок. І це є потужним каналом валюти в Україну. І зараз, на жаль, ця валюта не потрапляє. Якщо ми зробимо правильні стимули для IT-галузі, щоб, по-перше, ці люди повернулися, по-друге, люди, які зараз не працюють в IT-галузі, пішли туди працювати. Я вам приведу один приклад. Один фахівець в IT-галузі, він генерує на Заході приблизно 150-200 тисяч доларів ВВП в бюджет країни. В Україні ця цифра менша, але вона також приблизно там 30-40-50 тисяч доларів. І порівняйте з середнім ВВП України, який буде в цьому році, менше тисячі доларів. Тобто це потужніший потенціал, наприклад, росту, якщо ми створимо за 5 років, ми зараз розробляємо план для того, щоб ми розробили приблизно 500 тисяч, мільйон робочих місць саме в цьому секторі, ми просто змінимо економіку. Ми не будемо залежати від ціни на вугілля, ціни на газ. Нам треба повністю змінити структуру нашої економіки. А IT-галузь, вона розробляє іншу інфраструктуру, структуру доданої вартості, яка дозволяє розвиватися, наприклад, медицині, високим технологіям. І це є великим поштовхом відходу від ресурсної економіки, якою зараз є Україна, до економіки інновацій. Ви неодноразово згадували про експертів та фахівців, які залучалися до цих досліджень. Що собою являє сьогодні громадська організація «Уряд другої думки»? Хто до неї входить? Якщо коротко, у нас є ядро людей, однодумців, які вийшли з ініціативи «Професійний уряд», і ми пішли далі для того, щоб вказувати на наше бачення того, як має розвиватися країна. У нас є 7-8 координаторів по різних напрямках – соціальному, економічному. Також ми зараз дивимося на військову тему. Також з нами працюють багато інших аналітиків, які долучаються до різних процесів для того, щоб допомогти саме точечно подивитись на проблему, як то робили ми з «Нафтогазом» чи там по митниці. На кого спрямована ваша робота, і, зокрема, оцей підготовлений звіт, на громадськість чи, зокрема, і на уряд так само? Наша ціль – встановити зв'язок між громадськістю і урядом, чого, на жаль, зараз не існує. І цей зв'язок має бути дуже простим, зрозумілим для кожного громадянина. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був координатор ініціативи «Професійний уряд» Олег Гончаренко. Залишайтеся із парламентським і надалі.